Leadership Diagent і Pharmagen Bridge як виробник лікарських і фармацевтичних продуктів підпорядковується дуже вимогливим стандартам виробництва, які значно перевищують топові вимоги до продуктів харчування для спорту. Компанія дотримується цього високого стандарту якості, коли мова йде про виробництво продуктів «Інкоспорт», що дає вирішальну перевагу над численними конкурентами. Бренд спортивного харчування «Інкоспорт» наш. І також партнер «Зерновита». Правильно харчуючи, сьогодні ви дбаєте про своє здоров'я на багато років. Дотримуючись цього принципу, ми виробляємо якісні продукти, благотворно впливають на організм і відповідні основи здорового харчування. Якості готового продукту «Зерновита» приділяється велика увага на всіх етапах виробництва, використовується тільки високотехнологічне оборудовання, корисна сировина, складається майстерність і душа технології. Пробуйте кліпці торгової марки «Зерновита» складаються з цільного зерна і багаті вітамінами групи В, комплексними вуглеводами, рослинним білком і клітковиною. Зміст цих елементів поліпшує травлення, сприяє підвищенню працездатності, відповідає основам правильного харчування. Залишайте вибір на торгову марку «Зерновита», так як ми виробляємо корисні каші з турботою про здоров'я. Дякую нашим партнерам торгової марки «Зерновита» і бренду спортивного харчування «Інкоспорт». Да, это...